тут було ще два трупи. Їх трупи в 12 часов, як мені доложили, що забрали. А розірване тіло, каже, хто це буде його собирати, це розірване, ну, хто це буде собирати, це вже потім я це все знала. Я коли забігла, тут віщей, ящик з коктейлями Молотова, що тут таке знаходиться? Я заходжу і отут... І отут я знаходжу пів ноги, просто по коліну пів ноги. І я підходжу, кажу, Алла, кросовок Сережин. Вона мені ще говорить, мама, що тільки в Сережі такі кросовки? Я кросовок знімаю, носок знімаю, я бачу явно, це моя дитина. Ну ладно, я звідти розворачуюсь, а тут м'ясо, кішки, я вже сльози котяться. Удар прийшовся в затилочну часть, а в нього ще була граната в руках. І, звісно, голова полетіла, і що там у воротах вона розлетілася. Не було ні глаз, ні зубчиків, ні одне вухо з голови я знайшла, і кусочок такої кісточки. І коли я звернулася, так підходжу, пісок, щось наче красне, піднімаю з піска, а це серце, мого сина серце. Ну, тут ще куча м'яса. Ми ще назбирали м'яса, так, знаєте, добрий такий пакет великий м'яса. Зібрали ще там пів ребрышка, пів пальчика десь. Оце все позбирали. Найшли паспорт, тут під досками засунувся геть, наче, ну, чуть-чуть він там був подряпаний. І тут просто розбризгалося повністю все. Ну тут, понімаєте, що тут ще й собаки їли. А ну двоє суток лежав і ніхто не сказав. Коли я прийшла, навіть там є собачка, вона була вся в крові. Значить, вони тут ще й з'їли його кусок. Славік, хазяїн цього двору Тряско, у нього він його похоронили без голови, без руки, так і не знайшли. Я Сережиною тільки руки не знайшла. Був тут всі знаходилися Львівська 80-та бригада. Ну, перед мостом не пускали нікого на міст. Це було вже 2-го числа, вже на ту сторону перейти неможливо було. Тут теж було все у крові, в коктейлях Молотова, розбите, розтрощене, тому як бій продовжався. Робили коктейлі Молотова лічно у мене вдома, він варив йожики, все допомагав, на машині возив, що кому де треба було. Їх записали в тероборону, взяли паспортні дані, взяли усі, взяли паспортні дані і сказали, хлопці, прийдете завтра. Бо сьогодні оружие розгружають. А так як танки вже 2 числа наступили, то на ту сторону вже нікого не пускали, вже всі були тут. Він рано встав, бистренько зібрався і пішли. Вони всі тут договорились, на 6 годин вже зустрічалися з хлопцями. Це зі слів хлопців. Ну і все, у них тут були коктейлі Молотова. Начався бій. Останнє він подзвонив у час 20 батькові, сказав, що папа, все добре, не висовуйся. І сказав сестрі, подзвонив сестра, ми тут так запаковані, ми в город нікого не пустимо, нікуди з города, мол, не тікайте. І все, це були його останні слова. Я говорю, хлопці, ви з ним виросли разом, школа, садик, де Сережа, як так, ви всі є Сережа одного нема? Одного Сережа нема? Ми нічого не знаємо, і так до мене всі якось серйозно, кажу, хлопці, я готова до всього, я розумію, ну скажіть мені, де він? Мені дзвонить зять і говорить, мама, десь треба їхати, я говорю, куди їхати? Він щось таке мені говорить, я говорю, Саша, що за прикол, куди їхати? Він мені говорить, сказали, що знайшли Сережину одірвану ногу. Thank you.
так як вони записувались, тоді усі йшли і записувались тільки на бумажки всі. Не занесений був комп'ютер, не видане. Всього один день не видане оружие було. А списки спалили. Здравствуйте, діти. Сина Святого Духа. Дочечка моя. Синочок мами. Сина Святого Духа. Синочок, герой мами. Як дуже тяжко нагадувати, як ти снишся часто мені. Сниться дві нозі, одна рука. Так як не зібрала, не йшла, так і є. Дуже жалко, що тобі одно 22. Нічку не переночував, щоб дочекатися до свого дня рождення. Сестричка не видержала і через рік пішла за ним. Їх троє було в мене, тепер осталася одна дочка і дві внучки. Настільки він був бойовий, серйозний, бистрий. Всім допомогти. Для нього було, як почалася війна, якщо йому сказав сват, що Сережа, ти дивися, бо це війна, то він навіть не задумався. Він сказав, я в мами під юбкою сидіти не буду. Ми їх в город не пустимо. От він був так категоричний. Колокола дзвонимо, і не тільки я, всі дзвонимо, всі розмахують руками. Так, як були спалені списки, і всі розмахують руками, всі знають, усі бачили, всі, де не ткнися, ми про вашого Сергія знаємо, всі кричали, що він герой. Оце ми тільки добилися, що у нас є з СБУ, з Ніколаївська, є, що ми вже потерпілі. Тобто я вже потерпіла. І я буду до останнього битись, до останнього. Хіба серце моє перестане битися. Ця алея, де обіцяють встановити пам'ять наших хлопців. З моїм сином Агапітовим Сергієм Юрійовичем загинув Трясько В'ячеслав, загинув Лукашенко Віктор. Телегін Геннадій Миколаївич загинув, Ткач Андрій Анатолійович загинув, Вінтуляк Юрій Сергійович загинув і Кудаленко Володимир Вікторович. Загинули у нас 2 березня, захищаючи наше місто Вознесенське.